містере Клінтоне, що змінилося в Україні з того часу, коли востаннє тут були? Я думаю, зміцнилася демократія. Ви пережили політичну та економічну кризу. З'явилося більше можливостей для розвитку. Люди можуть обговорювати теми, що раніше просто заборонялись цензурою. Як ви гадаєте, що допоможе Україні понизити рівень ВІЧ-захворювань? Як тільки медицина матиме усе необхідне для лікування цього захворювання. Також молодь має знати цю проблему і обов'язково робити аналізи. Це нормально, нічого боятися. Так ми себе захистимо. Ви думаєте, презервативи – це найкращий спосіб захисту? Так, особливо для молодих людей. Дуже важливо приділяти цьому увагу. Якщо б ви не стали президентом, то, можливо, були б професійним музикантом? Ви гарно граєте на саксофоні. Грав непогано, але недовго. Я, звісно, це люблю.